Чоловічим авто ні ні Вчора ввечері невідомим автомобілем була збита теплотраса, що проходить між будинками 261 і 263. Теплотраса впала на дерево. В даний момент триває її відновлення. Будується нова теплотраса. Тобто, за великим рахунком, на 60% це буде нова теплотраса. За інформацією сайту «Дозоро», роботи за цією адресою виконує товариство з обмеженою відповідальністю «Ніка Дорбут». Телефонуємо директору Тарасу Ткаченку. Чоловік говорить, не має відношення до пошкоджень тепломережі та кидає слухавку. Чи причетні якось до пошкоджень ваші співробітники «Ніка Дорбут»? Ні. Наші дії прості. Перше, ми повинні забезпечити поставку тепла в ці будинки. Хоча це не наші абоненти, а абоненти ТЕЦ. Друге, ми викликали поліцію та зафіксували це. Виїжджаємо на місце. Співробітники «Миколаївоблтеплоенерго» вже замінили частину труби. Тривають роботи з відновлення теплопостачання. Одночасно з ними працюють підрядники «Ніка Дорбут». Побачивши журналістів, припиняють роботу, кидають інструменти та ховаються. На запитання не відповідають. Станом на 16:20 теплопостачання на проспекті Центральному 261 та 263 відновлене. Сума нанесених матеріальних збитків поки що невідома. Підприємство перерахує кошторис, вимагатимуть відшкодування. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.